Очільник області ініціював перевірку використання земель, що закріплені за професійно-технічними навчальними закладами. Перевірятимуть контролюючі та правоохоронні органи. У навчальних закладів є свої земельні ділянки, ефективність використання яких різна. Мова йде про корупцію, зазначив Сергій Кузьменко. Мова йде про те, що хтось отримує неправомірну вигоду. І я хотів би, щоб за 2015 рік ми проаналізували по кожній земельній ділянці, яка є в наших навчальних закладах, яким чином державна земля дала додаткові кошти для навчального закладу, а не для тих людей, які прийняли рішення комусь її передати. Тому подивимося на аналіз за 2015 рік, зробимо оцінку. І, власне, в 2016 році будемо потім чітко розуміти, як нам потрібно діяти.